Здорова усмішка личить всім без винятку. Забезпечити здорові зуби вам допоможуть професійні стоматологи, яких потрібно обирати ретельно. Пані Рамоте вже 10 років поспіль обслуговується в стоматологічній клініці Вінінтермет. В якості послуг впевнена на всі 100. Тут дуже якісно, добросовісно виконують свою роботу медики. Вообще весь персонал, начиная с ресепшн, да, девочки, ну, чуть ли не за локоть тебя в гардеробную проведут, разденут, не успеешь присесть, уже приглашают в кабинет. То есть такое внимание мы окружены, что вы знаете, иной раз думаешь, чтобы что-то заболело, чтобы лишний раз к ним попасть. Проблема, з якою часто зіштовхуються батьки – страх дітей перед стоматологами. У цій клініці турбуються про наймолодших пацієнтів і перетворюють похід малечі до лікаря на справжнє свято. Облаштували ігровий куточок і кабінети з мультяшними героями. У меня двое маленьких детей, и мы приводим детей сюда буквально с годика. Это очень важно. Детские доктора, безусловно, вообще с детьми находят такой подход, как ни в одной клинике нигде не находят. Ще один чи не найважливіший аспект – стерилізація інструментів. Важливо, щоб цей процес відбувався на високому рівні. Думаємо про кожного пацієнта окремо. Забезпечена клініка крафт-пакетами. Що це означає? Це означає, що ми для кожного пацієнта збираємо набір індивідуальний. Він стерилізується на сучасному обладнанні, на наших автоклавах 4-го покоління. Пролікувавшись в нашій клініці, кожен пацієнт може себе відчувати в повній безпеці. Ми безпеку гарантуємо. Такі якісні та професійні послуги надає стоматологічна клініка «Вінінтермет», філія якої відкрилася 16 квітня у Вінниці за адресою Стрілецька у минулому Червоноармійська, 1, що навпроти набережного кварталу. Це труд всього нашого колективу великого. Мы очень рады здесь видеть наших винничан и хотим принести им пользу. Пожалуйста, приходите, мы будем всем рады. Тут надається повний спектр стоматологічних послуг – від діагностики до найскладніших операцій. Фахівці проходять спеціальну підготовку та освоюють найсучасніші техніки. Ми зараз практикуємо так, що ми приглашаємо професорів за границі на базу клініки і там проводимо заняття. Практичні заняття, теоретичні заняття поєднуємо, і це покращує саме лікування для пацієнтів. Для власників клініки це не просто робота, а сімейна справа. Тому й створюють для своїх пацієнтів по-домашньому комфортні умови. Основна клініка, вона знаходиться в центрі, а це вже бачите в цьому районі. Тут, якщо ви знаєте, дуже багато новостроєк, район розвивається і я вважаю, що дуже важливо, що є наша клініка іменно в цьому місті. Тому що ті люди, які приїжджають і будуть жити тут, вони будуть мати змогу отримувати нашу допомогу, наші послуги тут. За 25 років діяльності стоматологічна клініка має багато постійних клієнтів. Її обирають не лише вінничани, а й мешканці інших міст. Мені хочеться дійсно, щоб таких клінік ставало якомога більше, тому що дуже приємно це відчувати людиною, котра приходить в сучасний офіс, в сучасну поліклініку, і де ти можеш отримати повністю весь спектр послуг високого рівня. Медичний центр «Вінінтермет» запрошує всіх на лікування. Здорову усмішку гарантують кожному.